На телеканалі НТК інформаційний підсумок середи, 19 березня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко. У Коломиї автомобіль в'їхав у житловий будинок. Коломийських таксистів збирала міська влада. Скандал навколо благодійного фонду «Жива вода». Про це та інше детальніше. Незвичайне ДТП. У Коломиї автомобіль в'їхав у житловий будинок. Дорожньо-транспортна пригода сталася на об'їзному кільці поблизу автостанції. Водій з місця пригоди втік. Деталі від Мар'яни Мацьків. Дорожньо-транспортна пригода сталася 18 березня приблизно у половині 9-ї вечора. Про аварію відразу повідомили власницю будинку Ларису Шишлову. У мене вдома не було, подзвонили, сказали, що в мою хату заїхала машина. Ми сюди прийшли, шофера від цієї машини нема. Міліції купа було, людей купа, ніхто не знімає, як машина, ніхто ніякі протоколи не складає, не знімають тормозний шлях, що може, тихо, може він умер, чи що йому було зле, я не знаю, що з людиною було. Стоїть міліція і вся сміється з мене. За останні 5 років це вже 7-й раз машина в'їжджає у помешкання Ларисі Шишлової. Цього разу жінка вирішила без бою не здаватися. Як згодом виявилося, зараз у цьому будинку проживає її син. На момент аварії він був у сусідній кімнаті. Від коментарів відмовився. Приїхали, привезли евакуатор і машину, давайте, жіночко, ми будемо її грузити. Куди ви її будете грузити? Завтра прийдете. Куди я завтра прийду? А де я сьогодні маю бути? Я не маю куди йти. Я тут буду сидіти, так як на Майдані в Києві. От у той сідаю на багажник і буду сидіти. 275-та траса, на всі люди дивляться, як у нас в Україні над людьми поступають. Вже вранці власник «Мерседеса», який в'їхав у житловий будинок, сам прийшов у Коломийське відділення ДАІ і в усьому зізнався. На нього складений протокол за залишення місця дорожньо-транспортної пригоди. Причина дорожньо-транспортної пригоди буде встановлюватися слідством. Зі слів водія, він розповідає, що сталася технічна несправність транспортного засобу. Ну, щоб це встановити, потрібно експертизу технічну, щоб встановити, що стало причиною транспортного засобу. Коли ранком водій з'явився, він перебував у тверезому стані, тобто ознак алкогольного сп'яніння не виявив. Після ДАІ водій відразу пішов до господарів будинку. Він пообіцяв їм відшкодувати усі завдані збитки. Та досвідчена Лариса Васильівна на це не ведеться. Поки не буде згоди, вона не злізе з евакуатора. Ми договорилися з цим чоловіком, що він буде забирати машину, він мені оплатить мій ущерб. Він мене відправив, каже, йдіть, бо мені треба було на роботу піти відмітитися. Поки я від онкодиспансеря туди і назад дійшла, а вони вже забирають машину. І де я тепер буду його шукати? От скажіть мені, де? Все, розбив мені от хату, розбив мені всі меблі в хаті. І він мені каже, що він мені дає 4 тисячі гривень. Оце коштує 4 тисячі гривень. Він пішов писати розписку. Я ще зараз буду читати ту розписку. Для когось біда, а для когось машина в хаті – екзотичне видовище. Поки власник автівки і потерпіла сторона домовлялися, звичайні перехожі не приховували свого здивування. Врешті таки вдалося дійти до згоди. Ми вирішили це питання вже з жінкою, з чоловіком. Вони погодились, що людина пише їм розписку, що відшкодовує дані збитки. Ми затримуємо транспортний засіб до вияснення всіх обставин справи на арешт майданчик. Мар'яна Мацьків, Ігор Кофлюк, Сергій Гурмак для програми «Події НТК». Півтори тисячі гривень – саме таку суму один із викладачів Коломийського медичного коледжу вимагав у студентів за успішну здачу іспиту. На місце події прибула Коломийська самооборона, представники правого сектору та знімальна група нашого телеканалу. До Коломийської самооборони надійшла скарга від студентів медичного коледжу, розповідає керівник Василь Стефак. Розповіли студенти про те, що деякі викладачі вимагають від них хабарів. Хабарі беруться за здачу іспитів, за заліки і за пропуски занять. Самооборона разом з правим сектором провели оперативну роботу. Зранку хабарника вдалося затримати на гарячому. Очевидці розповідають, викладач намагався отримати гроші на сходах. Там його і впіймали. На даний час оперативною групою ведеться розслідування, де вилучені купюри, записано все на камеру.
На місці працювала слідчо-оперативна група. Втім, самооборонці кажуть, що прослідкують за подальшим перебігом слідства. Довіряємо міліції, але проконтролюємо, які були вжиті заходи до даного вчителя. Василь Стефак розповідає, директора медколеджу попереджали про те, що в його закладі беруть хабарі. І застерігає, самооборона і правий сектор і надалі реагуватимуть на відповідні звернення. Я звертаюся до всіх громадян, коли ми не будемо байдужими, і звертатися до самооборони правого сектора, щоб ми могли зупинити всіх хабарників. Приймаємо заяви і працюємо спільно з працівниками міліції, де люди, які беруть хабарі, незаконні дії працівників міліції. Звертайтеся до нас, будь ласка, ми будемо це реагувати і припиняти. Дирекція закладу наразі інцидент не коментує. Не на камеру директор сказав, що дійсно проводив збори із підлеглими на тему хабарництва, але вони 100% результату не дали. Коломийських таксистів збирала міська влада. У ратуші відбулася нарада, туди запросили місцевих перевізників, аби з'ясувати, що турбує їх, і спільно врегулювати роботу. Все для того, щоб і гроші надходили до скарбниці, і водії заробляли, і пасажири були задоволені. Які точки дотику знайшли представники усіх сторін, дивіться далі. Нарада розпочалася дещо незвично. Міський голова Ігор Слюзар ні про що не доповідав, жодних даних не наводив. Натомість запропонував представникам фірм таксі висловити власну думку та претензії, якщо вони є, до місцевої влади. Чоловіки не мовчали, кажуть, проблеми доводиться вирішувати самостійно, але вони готові і далі це робити. Лиш би на їхніх законно виділених місцях не паркувався будь-хто. Я на свою стоянку говорю, на автостанції. У мене 4 парки місця. В будь-який час приїжджаєш, і там ці бусики, які на Харків, стоять і стоять. У мене максимум 2 машини там розвитку. А ви платите за 4? За 4, так. Зробіть порядок. Не можеш стати цілий день. У мене таксісти, з них я почув свого кармана за стоянку. Таксістам кажуть, щоб зібрати. Вони кажуть, за що ми вам будемо платити, якщо ми цілий день стаємо до козачка десь поближче засунутись. То козачок проситься, бо немає де стати. Ну, я. Водії просять дати в оренду клаптик землі для нормального розташування автівок. Але Ігор Слюзар попереджає, платити навряд чи вдасться. Метр квадратний у центральній частині міста вартуватиме 400 гривень. Тепер таксисти сплачують по 400 гривень у місяць за одне місце. А то будете за один метр платити, а машина одно паркомісце, я думаю, 6-8 метрів, правильно, квадратно? 12,5. Ви розумієте? Бо то є комерційна ціна вартості оренди землі. Ви думаєте, що хтось придумав інакше? Щоб тільки полегшити. Незадоволені таксисти й тим, що є фірма, яка взагалі ні за що не платить, а місця для автівок займає. Мова йде про територію на початку площі Скорботи. Проте у владі запевнили, це питання фактично вирішене. По престижу людина, директор працює, живе у Львові. Ми з ним вели цю розмову і в його закінчився 26.10, закінчився термін угоди. Ми йому пропонували в зв'язку з тим, що дає, що це є перехресток. Ви ж всі автомобілісти, ви прекрасно знаєте, що з порушенням поставили стоянку. Тому ми йому пропонували, погоджено було з ДАІ, питання на січових стрільців. От маєте площа Скорботи, на січових стрільців, 4 місця ми йому виділяли, якщо б він написав був заяву про те, що він буде працювати. Напротив банку Аваль, по-моєму, рядишком. Він не захотів. Значить, ну якщо ви хочете так працювати, як престиж, то ми маємо, вже ви ж маєте інцидент. 6 чоловік оштрафували на перший раз. На другий раз буде ще один штраф, на третій раз конфіскують автомобіль. Ви знаєте закони. Конкуренція, податки, ремонт авто – все це лягає на плечі власників транспортних засобів. А тепер ще й нелегальні перевізники. Усе це не на руку законослухняним фірмам. Тенденція останніх 3 років показує, що все більше нелегальних перевізників, які маскуються під марку таксі, я так бачу, і від людей чую, появляються на наших дорогах міста Коломни. Які я бачу в якій ситуації? Перше, що ви чітко дали всіх своїх людей з номерами машин і марок керівнику муніципальної дружини і відповідно податкової. Під маркою вашого таксі працюють незаконники теж. Є така людина. Я не піймав, але така інформація є. Нелегала, що нікому не підчиняється, під якою маркою, особливо багато ми бачимо в вечірній час на залізничному вокзалі і по місту такі категорії є. Який вихід боротьби з даною ситуацією? Це мусить працювати і податкова, і ДАІ. Ну і хіба надія на хлопців нових в цій сфері, хіба нам поможе самооборона або правий сектор?
Згідно постанови Кабміну, послуги із паркування авто надає виключно комунальне підприємство «Муніципальна дружина». А от контроль за виконання правил дорожнього руху на майданчиках для паркування здійснює ДАІ. Обидві служби запевнили, на перший виклик таксиста готові приїхати. Будуть боротися з незаконними паркуваннями транспортних засобів на стоянках для фірм таксі. Також на нараді розповіли, дуже скоро в'їзд до центральної частини Коломиї обладнають автоматикою. Доведеться платити. Там є магнітні картки, яка буде випускати, впускати і випускати. Єдине, там є проблема. Проблема поставлять питання зробити, наприклад, в'їзд туди 50 гривень. Для всіх. Для всіх. А як забрати пасажирів? Та туди заїжджати. Я маю на увазі, що таксі, стоянка буде як коштувала, так і буде коштувати. А в'їзд взагалі машин на ту територію 50 гривень. Це питання найближчим часом обговорять на громадських слуханнях. Загалом вирішили з порушниками боротися спільно. Влада, таксисти, як кажуть в законі, та навіть, ймовірно, залучатимуть до цієї справи членів самооборони. Наскільки ефективно працює вже самооборона з правим сектором, я мав досвід переконатися. Є проблеми, то, що по вулиці ходять слухи, пускають дурниць. Но ту роботу, яку 3 роки я зі всіма 3 силовими структурами не міг зробити, вони зробили за 2 дні. Ну, погрожують зараз мені, їм. Податкові нема стільки інспекторів, щоб складати акти на них. А гаїшніх машин нема. Тому я пропоную спочатку їх закликати і всі разом говоримо тут. До Пасхи вас ніхто тероризувати не буде і ніяких кроків ми не будемо робити проти нелегалів. Найближчим часом заплановано провести ще одну нараду, але вже за участю нелегальних перевізників. Тоді й буде зрозуміло, хто готовий вчитися жити і працювати у правовому полі. Скандал навколо живої води. Директор обласного благодійного фонду Микола Полагай стверджує, що на його структуру здійснюють тиски з боку правоохоронних органів. Це вилучення фінансових документів і постійні перевірки. Натомість у міліції та прокуратурі нас запевнили, що діють згідно із чинним законодавством. Адже порушення у роботі фонду таки є. Чи житиме жива вода, дізнавалася Віталія Васильчук. Благодійний фонд «Жива вода» створений у 2006 році. Директор Микола Полагей розповідає, фонд першим в області почав займатися нетрадиційним лікуванням дітей з ДЦП. У процес реабілітації входили не тільки масажі, але й їзда верхи, іпотерапія, гідротерапія, фіто- та ароматерапія. Гроші для таких цілей збирали по селах Коломийського району представники фонду, розповідає Микола Полагей. У 2012 році сільська рада П'ядиків виділила благодійному фонду «Жива вода» приміщення для процедур. Тут розпочали ремонти, але завершити не встигли. Минулого року у фонді розпочалася перевірка, яка триває і досі. У липні місяці позвонив прокурор Попик Олег Ігорович, значить, щоб ми предоставили фінансові документи за 2006 і 2013 роки. Ми з бухгалтером взяли всі документи, ми пішли до нього в кабінет, нам бояться нема що. На 3 години ми там сиділи, він перевіряв всі документи. Через деякий час, розповідає пан Микола, до нього зателефонували із міліції та знову ж таки попросили фінансові документи. На це директор фонду відповів, що усі дані вже є в прокуратурі. Але й на цьому, каже Микола Полагей, тяганина не припинилася. Слідчий Боєчко пішов в суд, суд їм надав ухвалу для перевірки документів. Знову ж таки, вони вилучають документи, ми все передаємо повністю на перевірку. Так триває уже більше як півроку. За цей час з фонду почали звільнятися працівники. Директор переконаний, їх викликали на допити та залякували телефонними дзвінками. Кому це може бути вигідно, пан Микола не знає, але каже, боротиметься до кінця. Я не закрию реабілітацію дітей тільки через мій труп. Я не боюся говорити це. Дійсно, в січні цього року Коломийська міжрайонна прокуратура здійснила перевірку благодійного фонду «Жива вода», розповідає виконувач обов'язків головного прокурора Володимир Білоскірка. Згідно з законом, 20% зібраних коштів фонд має витрачати на адміністративно-господарські потреби, 80% – на мету статутної діяльності, тобто надання безкорисної благодійної допомоги соціально незахищеним верствам населення. А ось що, за даними прокуратури, відбувалося насправді. Перевірку встановлено, що тільки протягом 2014 року благодійним фондом було зібрано досить немалу суму коштів, і в основному ця сума коштів була витрачена на адміністративно-господарські потреби підприємства, фонду. Тобто не на цілі, передбачені статутною діяльністю. Відповідно з вказаним фактом, 13 січня Коломийська міжрайонна прокуратура зареєструвала в єдиному реєстрі досудових розслідувань кримінальні провадження за частиною 2 статті 191 Кримінального кодексу України. Тобто це є розтрата
коштів благодійного фонду шляхом зловживання службовим становищем, службовим особами фонду. Натомість директор «Живої води» запевняє, у фонді все прозоро, а перед благодійниками готові звітувати. Підготовили зараз в газету «Галичину», я вже був у газеті, значить, ми підготовили звіт за прошлий рік, скільки коштів було зібрано і куди вони йдуть, для того, щоб почитали всі. Досудове слідство щодо фонду наразі здійснює міліція. На даний час підозру нікому не оголошено, натомість триває ряд слідчих дій. Зокрема, позапланова перевірка фінансів фонду податковою інспекцією, розповів перший заступник начальника Коломийського міськвідділу міліції Володимир Клімов. Нам потрібно провести об'єктивно повне досудове розслідування, тобто допитати людей, призначити різного роду експертизи, ревізії та проведення перевірок в сфері дотримання фондом «Жива вода» податкового законодавства. Власне, ці перевірки в даний час призначені, і ми чекаємо їх результатів. В подальшому, для того, щоб після прийняття рішення по даній кримінальній справі, ми зможемо інформувати громадськість і зацікавлених осіб додатково. Як і в міліції, так і в прокуратурі не озвучують конкретних цифр, посилаючись на таємницю слідства. А поки триває тяганина, за словами директора фонду, десятки дітей з усієї області чекають на реабілітацію. До однієї із них ми навідалися в гості. Це 18-річна Юлія Пилип'юк із П'ядиків, яка від народження хворіє на ДЦП. Батько розповідає, за всі ці роки жодна соціальна служба не запропонувала його дитині допомогу. Перша людина, от «Жива вода», оця фірма, що заснована паном Миколою, оце перша людина, що звернулася і приїхала, і без усяких довідок, без усяких, ну, без нічого, розумієте, предложила свою допомогу. І ми їздили, він сам шукав масажиста. Батьки Юлії Пилип'юк розповідають, спочатку не повірили, що дитину можна лікувати безкоштовно. А тому обіцяють усіма можливими способами підтримувати благодійний фонд «Жива вода». До слова, Микола Полагей також має намір відстоювати до кінця свою позицію. Всякий не знайомиться з матеріалами справи, або якщо є закінчений вже обвинувальний акт, тоді вже ми можемо приступати до надавати йому допомогу. А крапку у цій заплутаній історії має поставити суд. Віталія Васильчук, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК. Пропозицію руки і серця в небі чернівчанин Гліб запропонував коханій Марині вийти заміж у доволі незвичний спосіб. Молоді люди вирішили політати в літаку. Саме там хлопець освідчився своїй майбутній дружині. Марина та Гліб мешкають у Чернівцях. Свого часу навчалися в одному класі. Ще 5 років тому молоді люди сподобалися одне одному і почали зустрічатися. Так, на перший погляд, звичайні стосунки переросли у неземне кохання. Звідси і неземне незвичне освідчення в коханні під час польоту в небі. Ми політали з нагоди освідчення в коханні. Я вирішив таким способом освідчитись в коханні своїй дівчині, вже майбутній дружині. Вона согласилась? Звісно, так. Да. От. Я довго думав над освідченням, хотілося якось оригінального способу. Розглядалось багато варіантів, таких як повітряна куля або літак, а також якийсь романтичний там подорож якась романтична. І зупинився все-таки на літаку, якось воно теж цікаво і оригінально. Прогулянку на висоті пташиного польоту Марині та Глібу влаштував пілот-професіонал, наш земляк Ігор Табанюк. Більше як півгодини вони незвично подорожували над Коломиєю, навколишньою територією та руслом Дністра. Саме у літаку закохана дівчина почула слова зізнання і отримала золоту каблучку в подарунок. Зашкалюють емоції. Емоції переповняють. Тепер Гліб та Марина щасливі і закохані, мріють про найкраще в світі весілля. Вже влітку молоді люди вирішили поєднати назавжди свої долі. Як кажуть, з роси води вам наречені. Закінчився чемпіонат Коломийського району із волейболу. Фінальний турнір відбувся у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». За перемогу змагалися 4 команди. Хто став чемпіоном, знає мій колега Богдан Малецький. До фіналу потрапили 4 кращих команди. Вони представляли воскресинці, СОПів, лісних Любичин та управління внутрішніх справ. Саме міліціонери і склали конкуренцію одній із найсильніших команд району – воскресинцям. Двобій цих команд став окрасою першості, розповідає відповідальний секретар Федерації волейболу Коломийщини Роман Дячук. Ігри проходять, як ви бачите, в запеклій боротьбі. Завжди на такому рівні у нас проходить, на щастя, волейбольний чемпіонат району. Рівень команд не зменшується, ви самі були свідком цього. Ми задоволені, ми дякуємо тим хлопцям, які постійно досконалюють свою майстерність.
тренуються з бажанням. Ми дякуємо, напевне, тим спонсорам, організаторам команд, які знаходять цей нелегкий час фінансову допомогу команді. І сам найбільше задоволення для мене є те, що все-таки на волейбольну арену Коломийщини виходять молоді гравці, гравці 95-го, 94-го, 93-го року, які вже навіть не те, що на рівних, а вже перевершують наших ветеранів, заслужених по майстерності. Того дня кращими у двобою виявилися воскресенчани. Саме вони і здобули титул чемпіонів Коломийського району. Срібні нагороди залишилися за міліціонерами. А от остання гра першості стала найзатятішою в турнірі. Команда Сопова з'ясовувала стосунки із Лісним Хлібичином. Для виявлення переможця знадобилося 4 партії. Сильнішою цього разу стала команда із Хлібичина. Вона і отримала бронзові нагороди чемпіонату. Сопівчани на 4-му місці. Всі команди отримали призи від Федерації волейболу, а призери ще й отримали м'ячі та медалі. Богдан Малецький, Андрій Гарашчук, програма «Події НТК». 22 березня у Коломиї відбудеться чин введення на престол архієрея Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви владики Василя Івасюка. З цієї нагоди божественну літургію у Катедральному соборі Преображення Христового очолить блаженніший Святослав Шевчук, голова Української греко-католицької церкви. Урочистість розпочнеться о 10 годині 45 хвилин з зустрічю духовенства та вірних. Відтак, об 11 годині розпочнеться божественна літургія, під час якої відбудеться інтронізація. О 10 годині 45 хвилин розпочнеться і пряма трансляція події на телеканалі НТК та на сайті ntktv.ua. У неділю, 23 березня, відбудеться презентація книги голови Союзу України Коломийщини Марії Гнатюк. Назва науково-популярного видання «Рідномовне жіноче шкільництво в Коломиї 1919-1939 років». У рамках заходу відбудеться виставка відповідних документальних матеріалів. Місце проведення – музей історії міста. Початок о 13 годині. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106.8 FM радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою і лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення. Цей день 19 березня 1864 року стараннями братів Теодора та Михайла Білоусів у Коломиї відкрито першу українську провінційну літературно-політичну газету «Голос народний». До 1913 року у друкарні Білоусів було видано кілька сот книжок, брошур, газет, календарів і журналів. Періодичне видання друкували у власній Кам'яниці на нинішній вулиці Михайла Грушевського, число 46, акурат навпроти теперішнього суду. Приміщення видавництва братів Білоусів, на жаль, до сьогоднішнього дня не збереглося. Також 19 березня 1895 року у селі Березові Вижньому тепер Косівського району народився Григорій Голинський, син Василя, український військовий діяч, лісівник, випускник Коломийської державної гімназії 1915 року, легіонер українських січових стрільців звання Чотар. Григорій Голинський – командувач Гуцульської сотні. З проголошенням Західноукраїнської Народної Республіки 1 листопада 1918 року Голинський організував у Коломиї пробойовий гуцульський курінь Української Галицької армії. Та був розстріляний радянськими каральними органами під Станіславом 1941 року. Також 19 березня 1958 року у місті Червонограді Львівської області народився Сергій Зінець, син Івана, маляр, скульптор, член Коломийської асоціації мистців, художник-постановник у Коломийському народному театрі імені Василя Симчича, художник-оформлювач відділу культури Коломийського райвиконкому. Сергій Зінець – учасник колективних та персональних виставок, міжнародних та всеукраїнських вернісажів, оформлювач книжок, автор низки пам'ятних дошок, брав участь у симпозіумі скульптур. Сергій загинув трагічно 2007 року, похований у Коломиї.